Про подібне її керівника Володимира Задорожнього та його однодумців подякував від імені мера Нікополя Андрія Фисака секретар міськради Олександр Саюк, після чого він привітав суддів і учасників змагань, а таких, попри зміну локації їхнього проведення, на татамі спортивного комплексу стадіону «Трубник» імені Куценка зібралося більше 150 хлопчаків 2006-2007 років народження з міст Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Покрову, Марганця, Синельникова, а також гостей з Харкова і районного центру Новомиколаївки Запорізької області. Бурхлива, втім, тепла хвиля оплесків дісталася і на адресу почесних гостей турніру срібного призера Олімпійських ігор в Пекіні з метання диску Олени Антонової, нині директора другої тамтешньої дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої з вересня минулого року відкрито і успішно працює найбільше відділення дзюдо, і легендарному земляку, бронзовому призеру чемпіонатів світу і Європи, неодноразовому чемпіону світу серед ветеранів, майстру спорту України міжнародного класу Сергію Балабану. Тому вот такие вот мероприятия, это очень хорошо, но это не просто так. Это следствие того, что в Никополе работает секция борьбы с дзюдо. Вот есть спортивные залы, есть большая тренерская плеяда, есть материальная база. Поэтому вот уже могут принимать здесь, проводить старты и непосредственно принимать участие сами спортсмены. В остальном хотелось бы пожелать удачи, чтобы это и продолжалось, чтобы это не было разовым каким-то проектом, чтобы было это систематически, ежегодно, чтобы никопольские дзюдоисты прославляли честь никопольского дзюдо. В этом прежде всего есть оценка работы городской федерации. В прошлом году мы проводили небольшой турнир. Президент Михаил Кошляк посетил, увидел зал, увидел татами, увидел наши возможности. Нам дали одобрение провести этот турнир в Никополе. Это есть как бы подведение итогов трьохлітньої роботи городської федерації. Подякував за роботу федерацію дзюдо Нікополя і виконавчий директор обласної Григорій Король, який наголосив, що проведення звітних змагань – спільний вдалий проект їхніх двох громадських організацій, спрямований на подальше заохочення та стимул у популяризації діяльності розвитку та розбудові дзюдо на місцях. Ми дуже благодарні Никопольской федерации дзюдо и ее президенту Владимиру Григорьевичу Задорожному за то, что он принял эти соревнования. Это первая практика, когда мы проводим соревнования за пределами Днепропетровска, вот эти соревнования. Вот. И, естественно, большое спасибо президенту федерации Михаилу Анатольевичу Кошляку, который выделил специальные автобусы, которые привезли детей из Днепропетровска, Синельникова сюда, в Никополь. Я думаю, что это будет способствовать популяризации дзюдо не только в Днепропетровске, а и в других городах Днепропетровской области. У свою чергу голова правління Дніпропетровського благодійного фонду «Мироздання» Катерина Панченко на знак подяки та з метою допомоги оперативної організації і систематизації подальшої роботи подарувала Федерації дзюдо міста Нікополя ноутбук останнього покоління. Я приїхала для того, щоб поблагодарити Нікопольську федерацію дзюдо за її вклад в развитие дзюдо в регионе. Они очень много делают. Мы им передали ноутбук. Я надеюсь, он им поможет действительно еще лучше сделать эффективнее свою работу. Що стосується підсумків змагань четвертого етапу дитячої ліги, то загальнокомандну перемогу в них вчетверте поспіль у сезоні здобули вихованці спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», які йдуть на канікули у якості абсолютного беззаперечного лідера турніру. Володарями золотих нагород в особистому у їхньому заліку, у їхньому складі, у своїх вагових категоріях стали Олег Цирик, Дмитро Лєбідь та Ілля Волошин. На другому місці земляки з обласного центру «Стайфу Дзюдо». На найвищу сходинку п'єдесталу пошани серед них піднялися Дмитро Кучер і Георгій Гезалашвілі. Замкнула трійку призерів комплексна ДЮСШ «Динамо» Дніпра, де успіх в індивідуальному заліку святкували Назар Цуканов і Даніл Бурма. Ще дві медалі найвищого гатунку в активі хлопчиків з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Марганця Єгора Котова і Дмитра Іванченка. Змагання дитячої ліги продовжаться п'ятим етапом у жовтні, коли на татамі вийдуть юнаки 2004-2005 років народження.